ти що тупий? Так, Мар'яно. Це буде профілактичний захід заради дисципліни в наших рядах. Ти що, тупий? Так, Мар'яно. Це буде профілактичний захід заради дисципліни в наших рядах. Опа, джа. Привіт. Що ти там ходила на свій балет? Ну, папа, скажи, ну, ти сиба, сиди, мав все, лез, он девелу, це significa, ну, все, не, не, Я це вирішу. Ти що жартуєш? Карню треба! Offre-moi ce chagrin d'amour comme un rappel de jours heureux avant que ne